Виставка «Українська революція 1917-21 років. Регіональний вимір» створена Українським інститутом національної пам'яті у партнерстві з Інститутом історії України Національної академії науки Державною архівною службою. На Полтавщині партнером з підготовки виставки став Державний архів Полтавської області і Полтавський краєзнавчий музей. Виставка покликана продемонструвати загальноукраїнський характер подій Української революції, продемонструвати, що це було величезне національне піднесення в усіх регіонах України і на всіх українських етнічних землях. І тому тут вона структурована таким чином, що представлено переважну більшість регіонів України, в тому числі і Полтавщину. Керував науковою групою з підготовки виставки Ярослав Файзулін, кандидат історичних наук, начальник управління наукового забезпечення Українського інституту національної пам'яті. В процесі підготовки матеріалів до виставки, до полтавського стенду, було зібрано дуже багато матеріалів, вистачило б на стендів 15. Але тут буквально в стислій дуже формі, в тезовій формі для загального сприйняття сформульовано найголовніші віхи Української революції 1917-21 років на Полтавщині.